Я думаю, ви зі мною погодитеся, що стиль – це ознака чогось і властивість чогось. Наприклад, у кожної людини є унікальна своя хода. Але перш ніж ця хода з'явилася, людина навчилася ходити. І неважливо, де її навчили – в школі приватній, в школі державній, вона вчилася у майстра або самостійно. Важливо, що вона спочатку вміє ходити, да? А потім у неї якось випрацювалась оця її унікальна хода. Те саме і з власним вашим стилем малювання. Він випрацьовується в процесі роботи. Тому задача школи – навчити вас малювати, навчити вас ходити. А випрацювати свою ходу – власно, це ваша власна задача. Буває так, що школа насаджує якийсь стиль ходи, якийсь стиль малювання. Це негативно, я не підтримую це. Але все одно, мені здається, що краще вміти ходити якось неправильно навіть трошки і потім перевчитися, ніж повзати і робити вигляд, що це такий мій стиль. Бо невміння – це не стиль, а школа дає це уміння. Я в цьому плані буду захищати школу.